Добрий день всім. Випустила ось квочок, зняла. Значить, в мене тут розпочався вивод чи надкльов гусенят і каченят під індичкою. Дивіться. Гусю-сю. Вже гуся є там щось. Сюся є до мене, чули? Воно, дивіться, яйця. Воно вже дзьобик є. Ай, Бозі. Надкльовані он. А ну чи всі надкльовані? Це тільки поки гупає. Це надкльоване. Так, оце що? Надкльоване. Та є це тут одне. Я вчора просвічувала оце. Да, оце завмерло. Оце одне. Отут не буде гусеняти. 8. Є шанс, що 8 буде. І каченята он почали, бачите, надкльовуватися. А ну. А це що? А ну. Рухається, живе всередині. Вон, бачите, гусики маленькі. Зараз я їх змочу, водичка є. А ці щось бандитки тут верещать. Ой, Боже. Тихо, тихо. Такого мокрою водичкою, ну, ой, мокрою водичкою, мокрою рукою змочую, поки індичка пішла гуляти, я заміню зараз яйця, підкладу ці під цю індичку, тому що та індичка неадекватна, дуже кусюча, мені буде важко гусенят під неї забирати. От, а під цією індичкою, диви. Привіт! Що ти верещиш? Ти подивись на цих двох бандиток. Диви, диви, диви. Ця не така агресивна, як та. Вона також трохи почала останнім часом щось нападати на мене, але ця взагалі агресивна індичка. Тому я яйця заміню. А під цією також яйця гусячі, але вони мають бути пізніше. Ой, Боже. Зараз. Так. Ці будуть пізніше, але акачачі то мають бути разом з цими. Щось живе воно чи не живе. Так, воно. Так, тут живе каченятко. Тут також живе, ну буде пізніше. І тут живе. Ну, а гусячі це пізніше буде. Да, це пізніше будуть. Диви, зараз вже на голову вискочить. Що таке? Сюди вже хоче, це її тут гніздо, вона вже знає. На горі тут, бачите? Вон, вона вже тут. Ти. Ліз, голуб. Диви, сама полізла, бачите? Які розумні вони, ці кури. Фу, щось я замахалася трохи, якщо чесно. Так, цих зараз накриємо. Так, де ці всі шкури подівалися? О, все. О, потім поміняю місцями. І ти йдеш? І ти йдеш уже? Ну йди. Ця тут сидить. Бентамка. Вон, на яйцях бентамок. Йдеш? Йди. Ну, верещи, ну ти ж хотіла йти. Так, все, йди. Йди, гуляй. Відпочивай. Давай, давай. Так, у мене ще ж одна квочка. Вже сидить отут. Вже нема там місця. Сидить тут. Іди, виходь. Вставай. Опа. Ти, іди, іди, гуляй, іди, іди. Свині, що там? Лежать воно. Що ти там квакаєш? Ну, а чого ти не сідаєш? Ну, хто тут квочка? А, вийшла квочка. Іди, іди сюди, іди, заходь, іди. Іди, іди, бігом, заходь, бігом. Вон там на яйця, щоб сіла. Да, давай, давай, давай. Свиняки злякалися. Де, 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 дивіться, ділова яка йде, ковбаса.
готові. Все, все. Все, все, посідай. Так, а ці що тут роблять? Привіт! Привіт! Як ви? Перегодували вас сьогодні трохи, да? Перегодували? Важко встати? Що так наїлося, що важко встати? Як чухається смішно. Що? Привіт! Ну, трохи забагато дали сьогодні їм. Привіт! Що, кабанчики і свинки? Ого, які черевце. Дід, ну, дід, ти поглазь. Ну. Ну. Там два зуба стирчить таких смішних. Що? Малюки, хто це так цими хвостиками махає? Спали, да? Спали? Що ці півники тут роблять? Я не пойму. Чого вони сюди лізуть до мене постійно? Що та курочка там? Нестися в кутку хоче? Що таке там? Тренер, ти тренуєш тепер цю курочку? А свинок, ти не хочеш потренувати? Маленький. Що, такі маленькі свинки, Боже, а чи ти такі маленькі? Ще ж манюсінькі вони. Водички хоч, пий, пий. Такі смішні вони ці свині, це взагалі, я не знаю. Хто їх оце на м'ясо вирощує? Вони ж такі, наче домашні тваринки. Не знаю. Такі маленькі. І очі такі в них розумні. Давайте вже будемо дружити, може, чи що? Ну. Диви, ну що вони роблять ці півні тут, диви. Їх уже три півні і курка. Диви. Що ви робите? Ванда. Дивіться. Кличуть, кличуть. Це курочку вони кличуть. Що це вони роблять? Я не можу зрозуміти. Ці кури? Іди сюди, іди пограємося, іди. Мале, ну йди. Вже вам там сарай он дороблюється. Може, вже скоро підете. Там накакали, хоч і дивлюся, чи нормальним ходять. Все, квочки хай сидять тут. Так, де індички? Індички? Так, вже ті тут сидять. Ох, я зараз візьму дрина. Ох, я зараз візьму дрина. Ану, йдіть звідси. Ану, йди їсти. Киш. Ану, йдіть поїжте. Це з індичками по-іншому не можна. Оце не проконтролюєш, то вони не поїдять. Давай, йди. Йди їсти. Я тобі дам. Подивіться на цих індичок. Ану, киш! Це ж на сітки. Це так зняла, щоб вони пішли поїли. Індичка. Давай, ставай. На, воно яйця вже знайшла, кури нанесли. Давай, йди. Іди, давай, йди. Ще вибригни мені на голову.
Давай, індичка, іди. Іди звідси, йди. Давай. Давай, йди. Дивіться, дві он чубатухи сидять. А ну бігом. Давайте. Індички. Так, я беру Дрину. Я тобі дам. А ну давай. Ідіть, їжте. Їжте, йдіть. Це так треба контролювати, щоб обов'язково поїли. Оця квочка, до речі, воно, бачите, блакитна чи сіра, сидить отам в крайньому крилятнику. Кукурузу їж. Квочки вже хочуть сідати, я познімала квочик. Ідіть, чого ви тут тусуєтеся? Ну йдіть, поїжте. Бачите, як в них розвинений інстинкт насиджування, що вони готові здохнути просто на тих яйцях, аби тільки висидіти молодняк. Дивись, куди ти летиш? Їж, оно, кукуруза насипана. Ну, давай ще на голову мені випригни, та й все. Це ж тут якраз почався надкльов гусенят, каченят. Це ж ця індичка одна і друга сидять на цих яйцях. Бачите, летить он уже, диви. Летить. Ой. Ось тут вони. Зараз це... О, Боже. Тут інди... Ой, курка вже сюди пішла. Ой, це яка? Ой, зараз, хвилинку. Тихо, тихо, не йдіть поки. Рано. Це ця отут сидить. Ой. Іди ти туди, туди, іди, іди. Це ж я хочу поміняти яйця. Бачите, ось вже почав. Тихо, тихо, не йди, не йди. Ну, почекайте, бачите, нападають всі. Так, зараз я хочу, щоб ця сіла. Зараз ми заберемо, поміняємо яйця, бо та агресивна індичка. Ой, бо що це? Фу, здалося, що вже розум'яло когось. Ні. Ой, аж злякалася. Так, ці яйця ми сюди зараз заберемо. Почекайте, почекайте! Треба руду, щоб сюди руда зайшла. Зараз руду першу запустимо. Фу, зараз. Всім одночасно треба сідати. Все. Ух. Все, ліс. Поліз. Так, все. Зараз ми під цю індичку засунемо ці яйця гусячі, що надклюнулися. Вон, бачите? Гусенятка вже. Почалися.